Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 лютого. Сьогодні у випуску. Суми без мера. Геннадій Мінаєв написав заяву про звільнення за власним бажанням. Б'ють у набат. Сумська єпархія Української православної церкви Московського патріархату заявила про загрозу захоплення кафедрального собору. Головою Сумської обласної ради на позачерговій сесії обрано опозиціонера Миколу Клочка. Суми без міського голови. Геннадій Мінаєв, який очолював обласний центр майже 8 років, написав заяву про звільнення за власним бажанням, яку зачитав на своїй останній апаратній нараді. Разом із мером заяву написали і всі його заступники. Тепер міське господарство Сум в руках керуючого справами апарату Віктора Волонтерця. Він востаннє заходить до цієї зали в якості міського голови Сум. Геннадій Мінаєв традиційно розпочинає апаратну нараду без затримок. Щоправда, цього разу не слухає підлеглих, а говорить сам. Заява. Достроково складаю повноваження сумського міського голови згідно пункту 1 частини 1 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. За власним бажанням 25 лютого 2014 року, підпис «Здесь» ГМ Мінаєв. Міський голова робить ще одну принципову заяву. На вибори я не пойду. На вибори пойде мой преемник. Этот человек, который с первого и до последнего дня рядом с моим сыном простоял на Майдане. И не просто простоял, а боролся. Это Андрей Кравченков. Я сделаю все возможное, чтобы он стал лидером нашей громады. И не дам возможности его там кушать, как кушали меня первые два года. Далі міський голова проводить свою останню апаратну нараду, говорить з кожним окремо, радить, як працювати далі. Говорить і про свою заробітну плату, і про революцію, і про перейменування вулиць. І тепер вулиця Первомайська повинна носити ім'я героя Майдану. І щоб менти, коли писали відповіді, міліціонери, коли писали відповіді людям, або щось там, якісь бумажки, щоб на їхньому бланку було написано МВД в місті Суми, вулиця Героїв Майдану, щоб вони кожен день смотрели свої бумаги, і щоб там кожен день була вулиця Героїв Майдану. Часто пишуть о том, що мер обходився, вернее, обходиться громаді дуже дорого, там 18 тисяч в місяць зарплати. Пусть останеться на цій совісті. На самом деле всю зарплату мою за всі ці роки я направляв на благотворительність. Від всіх підлеглих Геннадія Мінаєва слово бере Віктор Волонтерець. Геннадій Петрович, спасибо вам за те, що ви держали город ці всі почти 8 років. Я думаю, і той період, який зараз буде для становлення нової команди, для продовження вашого, в тому числі, діла, з цією командою, яку ви сьогодні охарактеризували, можна буде зробити так, щоб город стояв і розвивався. Насамкінець Геннадій Мінаєв закликає не зраджувати принципам та ідеалам, до яких багато років вів Суми. Этот флаг не менее ценен, чем флаг города Сумы и флаг нашего государства. Не выносите его. Пусть стоит. Пусть стоит. В Россию мы никогда не пойдем. Украина идет только в Европу. Заяви про звільнення написали і всі заступники міського голови, окрім Віктора Волонтерця, який, за словами Геннадія Мінаєва, лишається на господарстві. Завтра на сесії заяву мера про звільнення візьмуть до відома депутати міської ради. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Актуальний репортаж з апаратної наради при міському голові дивіться сьогодні одразу після блоку новин.
Рішення міського голови піти з посади прокоментував почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов каналу АТВ. Геннадій Михайлович, я підтримував завжди. Він вів місце як міг. А тим паче, коли виходять ці заступники, це місто залишиться без нікого. Хто б не прийшов сьогодні, які великі люди не були з трьома головами, умні, вони суміють писати цю обстановку сьогоднішнього дня. Тим паче, що ми знаходимося без фінансів, без бюджету, без цього. Поэтому Геннадий Михайлович, я понимаю, что достали. Это справедливо с ним поступили. Нельзя мэра города закидать яйцами. Он пришел, тем более, само траурное место. Вам не нравится это дело? Приходите на сессию, выходите его на митинг, и там быть. А там, где святое место, где он пришел покласти цветы, и так с ним издеваться, это уже называется бешабаш. Нельзя так с людьми поступать. Оставить сегодня возглавить город, кто будет командовать ним, кто будет отвечать за пенсионеров, за коммуналку, за все иначе. Я не хочу говорить, тому що я був в такій ситуації, як він в 90 роки, 3,5 роки. Мені, чесно слово, це обіділо. Я сказав мерету, ну я розумію його боль душі. І неуваження меру города, не вся так людьми обращатися. Він не преступник, як другий. Тенісні ракетки, ікони, книги та стоси документів. Сумський градоначальник показав активістам свій кабінет для того, аби в подальшому передати справи громаді. Що Геннадій Мінаєв залишив своєму наступникові, а що забере з собою на пам'ять, знає Анна Світлична. Завжди діяв прозоро та публічно. Саме тому, каже Геннадій Мінаєв, прагне, аби останній день на посаді мера не став винятком. Тому я зараз разом з вами буду определяти, що ж мені робити зі своїм скарбом. Чтобы не возникало моментов, а щось міський голова виносить із кабінету і так далі. Геннадій Мінаєв одразу наголошує, заходити у його кабінет, виконуючи обов'язки мера, не має права. Этот кабінет должен принять только настоящим народом избранного мера. Вот я для него и оставляю вот этот атрибут, который называется колар, который я надевал раз в год. На день города. Ця людина для Геннадія Мінаєва завжди була взірцем того, як треба любити своє місто. Його портрет міський голова дарує громаді. Этот портрет останется в этом кабинете в назидание будущему мэру, что у мэров не бывает ни президентов, ни других деятелей партийных. Поруч із робочим столом книги. Їх усі отримає 9-та школа. Моєму класу тому, помните, о первом МГ 9-й школы, у которой собирали деньги на открытки от мэра. Серед речей, що хоче забрати собі. Вот это памятник, проект памятного знака засновника міста, где есть благословение владыки Мефодия и мое погодження. В проекте, ну, он еще подлежит доработке, я хотел бы вернуть владыки Мефодия. Також Геннадій Мінаєв просить у громади забрати собі усе, що пов'язано із 2004 роком. Серед дорогих серцю речей – прапор. Із цієї кімнати я хотів би забрати тільки одну річ. Це флаг помаранчевої революції з надписью «Суми». А також документи. Це наша шахматка нічного дозору. 2004 года, и где-то внутри здесь Алексей Братушка. На всякий случай. Як створювалося КП «Суможитло», як будували шляхопровід 20 років перемоги та у який спосіб рятували водоканал. Ці та інші документи мер називає по-справжньому історичними. Їх та стоси паперових справ залишає наступнику, аби той розумів, що таке управління містом. Я їх систематизую, розложу, запакую, і вони залишаться тут, в цьому кабінеті, опечатаними, і будуть чекати нового мера. І я йому розкажу про всіх проблемах, які існують в місті Сум. В його сейфі грошей немає, натомість є три важливих речі. Геннадій Мінаєв відкриває активістам святая святих. Одна дуже важлива секретна деталь. Що це, я вам розказувати не буду. Вона має бути у мера. Це державна зв'язь по місту Суми з номерами телефону. І державна зв'язь правительственна. Над сейфом височіє колаж. Його сумський градоначальник просить залишити собі на пам'ять. Фірма «Кіт», тут ти ЖКХ. Це мені подарував Єпіфанов, коли сказав, от наконець ти
ти став настоящим мером. А от ікони, що подарували на 45-річчя, собі лишати не буде. Достатньо серйозна річ, тому я її передам в дитячий дім і так далі. В музей лучше. Наступнику залишиться й книга афоризмів, яка так часто ставала в нагоді Геннадію Мінаєву. Сьогодні мер цитує улюбленого генерала Де Голля. Який вважає, що кожна проститутка, заразившая немця трипером, вважає себе внесший найбільший вклад в перемогу над фашистською Германією. Вот, примерно вот так и происходит и сегодня. Настоящие герои уже лежат в земле, а результатами их деятельности сейчас будут пользоваться гнилые, ни на что способные политики. Вот это меня печалит. Зі своїм майбутнім Геннадій Мінаєв вже визначився. Каже, у політиці залишиться, але... Ну, я більше ніколи не буду балотуватися на пост мера. Ніколи. Тому що вважаю, що це в новій Україні невозможно. Бо той, хто був мером або депутатом, нині не має права на владу. Це й буде справжньою ілюстрацією. Речі, що нагадуватимуть Геннадію Мінаєву про його 8-річну кар'єру на посаді градоначальника, збере вже завтра. Завтра ми... За його проханням, і це буде правильно, що громадські активісти, які були учасні в Майдані, вони печатають ці кабінети і вони мають чекати наступного міського голову, який має обрати територіальну громаду міста Суми. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. В обласних депутатів новий очільник. Головою Сумської обласної ради на позачерговій сесії обрано опозиціонера Миколу Клочка. Також оголосила про саморозпуск фракція партії регіонів. Майже 4 години емоцій та суперечок дозволило зрештою ухвалити рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні та зміну телевізійного бренду РТС на ОДТРК. Подробиці у матеріалі наших кореспондентів. 33-ю позачергову сесію облради 6-го скликання зібрали за заявою 3 політичних партій. На визначену 15-ту годину роботу не розпочинають, немає голови. Проте зала заповнюється представниками самооборони Майдану, правого сектора та громадськістю. Всі в очікуванні. За 25 хвилин в присутності 78 обранців сесію відкривають. Головою заступник очільника ради Валерій Толбатов, який пропонує хвилиною мовчання вшанувати загиблих на Майдані. Це єдиний спокійний момент. Після оголошення заяви фракції партії регіонів про саморозпуск звучить традиційне. Своїм рішенням припинили діяльність фракції шляхом саморозпуску. Шановні депутати. Люди не заспокоюються ані після звернень головуючого, ані після виступу громадських активістів. Звертаюся до вас одним великим проханням. Нам потрібно поводитися дуже цивілізовано. Все, що ви вимагаєте, будь ласка, все, що ми вимагаємо, все правильно. Але перше, я хочу сказати, те, що сьогодні було біля театру з Мінаєвим, це ганьба не йому, а нам. Не можна так поводитися. Не дає результатів і виступ нардепа Володимира Шульги. Громадськість вимагає до зали силовиків, а депутатам пропонує вчинити як регіонали. Депутати не можуть проголосувати навіть за порядок денний, у якому лише 4 питання – суспільно-політична ситуація в країні, дострокове припинення повноважень голови облради, обрання нового очільника та його першого заступника. Щоб ці питання довести до кінця формально, треба ці питання зараз розглянути на порядку денному. Іншого шляху немає, щоб не піде у відставку. Заява є, а відставки немає. Як ви не зрозумієте? Сьогодні приймати рішення всі, які є в порядку денному. І сьогодні повинні ми отримати нормальну легітимну владу, хоч одного представника, який має починати щось робити. Півтори години по тому лише з третьої спроби порядок денний все ж приймають за основу, додавши до нього пункт про дострокове припинення повноважень заступника комуніста Івана Рибенка. Та натовп невблаганно продовжував скандувати та вимагати вибачень від позафракційних екс-регіоналів. Я не боюсь вибачитись за моїх колег перед дійсним і власним народом,
Якщо ви вибачення приймаєте, я вибачаюсь. Якщо усіх приглашаєте. Але я вам так скажу. Вас сейчас много. Мы никогда не были против народа, и я никогда не был против своего народа. Зрештою, люди дають можливість депутатам прийняти звернення про суспільно-політичну ситуацію в країні. В ньому обранці підтримали рішення Верховної Ради про повернення Конституції 2004 року та проведення дострокових виборів. Далі проголосували про дострокове припинення повноважень голови Ради Геннадія Михайленка та висунули кандидатуру від опозиції Миколу Клочка. Обрання голови обласної ради від опозиції і від народу, який має квотом довіри опозиція, ну, опозиційні партії, від опозиції він повинен заспокоїти ситуацію, це по-перше, і по-друге, налагодити нормальну співпрацю між гілками влади. Микола Олексійович сьогодні цими оплесками дан великий аванс до цього. У Миколи Олексійовича є бажання, і він постійно був націлений на вирішення якихось питань. Все буде залежить не тільки від нього. Ситуація в регіоні залежить від злаженої команди, роботи всієї команди. Результати таємного голосування озвучують вже після 18-ї. Так вирішила доля, так вирішили депутати. Я буду намагатися все зробити. Тим більше, що я розумію, це лише на півроку, тому що, скоріш за все, будуть перевибори, я так розумію, до місцевих рад буквально там за півроку. Ми повинні людям відкритися, щоб вони не думали, що влада – це якесь неземне. Чому важливо, щоб був представник опозиції? Зрозуміло, тому що у нас чомусь сталося так в Сумській області, що електоральні настрої одні, а склад обласної ради був інший. Після голосування новообраний голова Сумської обласної ради прийняв присягу посадової особи і зайняв місце в президії. Йому присвоєно другий ранг державного службовця. До здійснення своїх повноважень Микола Клочко приступить після завершення спеціальної перевірки. За зверненням громадськості, першим рішенням при головуванні новообраного очільника стала зміна телевізійного бренду РТС на стару назву – обласна державна телерадіокомпанія. Сесію депутати не закрили, зробили перерву до наступного пленарного засідання. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Новообраний голова обласної ради Микола Клочко вийшов до народу на площу Незалежності і подякував за довіру і одразу отримав нові завдання від громади. Першими слово узяли громадські активісти, закликали нову владу до більш рішучих дій. Є новий голова обласної ради, яким став Микола Клочко. Але на сьогоднішній день на свободі усі ті, хто повинен сидіти за ґратами. Мені зараз соромно перед тими хлопцями, які поверталися з Києва, повернулися, які поранені. Михаленко рассказывал о расколе, Михаленко рассказывал о том, что Украина не станет. И они не уйдут. Они сейчас перекрасятся в другие цвета. Цвета, там, я не знаю, тех, кто вчера был оппозиция, а сейчас у власти. И опять они будут коломотить воду. Народний депутат від «Батьківщини» Володимир Шульга зазначає, що основними пріоритетами нової української влади є економіка. Нам в цьому місяці не вистачає 30 мільярдів гривень до кінця місяця, що повивозили всі гроші наліво і направо, але, по-перше, гроші шукають, по-друге, шукають Януковича, шукають Пшонку, шукають Клименка, шукають і не дають вивозити зараз гроші з Нацбанку. Новообраний голова обласної ради Микола Клочко говорить, що ситуація з обласним бюджетом катастрофічна. Ситуація економічна в області скрутна, соціальна взагалі складна і криміногенна. Але ми повинні підняти економіку для того, щоб, по-перше, виплатити пенсії, стипендії, зарплати, тому що це наше зараз головне завдання. Активісти Київського Євромайдану закликали сумчан до самоорганізації і контролю нової влади з боку громади. Коли ми виїжджали з Києва, там були везде іменно пости, настоящі пости наших людей, наших собратьев. Чому я удивилась? Равны собрались все, равны не пропускают никого. Каждую машину смотрят, обыскують,
ищут то наше, что украли. В Сумы не видят ничего. У нас полная дезинформация, начиная от здесь, вот этой палатки. Это не конец. Вы не думаете, что вот это вот, что закончилось, Янукович ушел, это далеко не конец. На завершення городяни вирішують створювати Народну Раду та Народну самооборону, яка буде здійснювати патрулювання сумських вулиць. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Голова Сумської обласної організації партії регіонів Юрій Чмирь звернувся до жителів Сумщини із заявою. У непростий час фракція Сумської облради партії регіонів зберігла своїх людей. Заради майбутнього Сумщини я підтримав рішення депутатів про саморозпуск фракції. Ми залишаємося єдиною командою, яка сформує нову поліцилу. З новими силами ми продовжуватимемо працювати і відстоювати інтереси наших виборців, усіх жителів області. Така інформація досі міститься на офіційному сайті обласної організації партії регіонів, натомість на офіційній сторінці екс-губернатора у Фейсбуці про нову політичну силу не йдеться. У Спасо-Преображенському соборі сьогодні били в набат. Єпархія Української православної церкви Московського патріархату закликала парафіян прийти на захист кафедрального собору від нападників. За огорожею собору захисники єпархії з георгіївськими стрічками на рукавах. Люди тут зібралися, тому що сьогодні к нашому архієпископу Євлогію ворвалось 10 людей, требували сорвати портрет патріарха. Вот. И требовали открыть собор для того, чтобы группировка Киевского патриархата вот, во главе с так называемым епископом Мефодием могли служить в нашем храме. Вот. Если владыка этого не сделает, они угрожали забросать коктейлями Молотова. На подвір'я кафедрального собору журналістів пускають лише за посвідченнями. Владика Євлогій підтверджує погрози з боку представників Киевского патриархату, зокрема диякона Миколи Карпенка. Пошли угрозы, что мы с вами разберемся. Уходя, он сказал, что сейчас здесь будет весь Майдан. А моему личному секретарю при выходе он сказал, что мы забросаем вас коктейлями Молотова. Вследствие чего я вынужден был обратиться к сумчанам, прийти сюда и встать на защиту наших святынь. За словами архієпископа, конфлікт почався, коли вони хотіли відспівати вбитого у Києві сумчанина Олексія Братушку. Від нас практично не допустили совершення богослужіння. Ми просили, давайте совершимо відпівання погибшого сумчанина на Майдані нашого героя в кафедральному соборі. Ведь що може бути вище, ніж кафедральний собор наш? Архієрейський хор, я би возглавив це відпівання, нам було відказано. Затем мы попросили, давайте хорошо, мы в театре отпоем. Там нет, будет Киевский патриархат. Доктор філософії Іван Мозговий, котрий сьогодні теж приходив на бесіду з владикою, стверджує, це була лише спроба домовитися про спільне богослужіння Київського та Московського патріархату у центральному храмі. У відповідь два інциденти відбулося. Значить, жінки у самому соборі прогнали наших парафіянок, які хотіли поставити свічки за упокій загиблих. Сказали, що вони за бандитів і бандерівців не відспівують. По-друге, нашим представникам відповіли, що вони не будуть брати участі в такому відспівуванні, оскільки, мовляв, Київський патріархат – це не канонічна церква. Щодо погроз та спроб захоплення собору, повідомив наступне. Ні про який захват собору навіть натяку не було, ні про які там ультиматуми, попередження. Мова йшла про те, щоб поговорити про можливість спільних богослужінь. Владика Євлогій звернувся до представників усіх сил, що донедавна були опозиційними, аби разом домовитися про безпеку сумських храмів. На пропозицію єпархії першим відреагував новий голова обласної ради Микола Клочко. Якщо ще раз це повториться, повинні бути правоохоронні органи цим займатися. Обов'язково. Тому що ні одна угроза не має права зараз бути в той ситуації, яка зараз є. Вона взагалі не має права бути, а тим більше зараз. На правоохоронні органи у нас немає ніякої надії. Вот только вот на этих людей, которые придут не за Януковича, не за Тимошенко, не за Турчину, а придут за свои святыни, за свои святыни. Дай Бог нам вот сейчас эту ситуацию уладит. Мы прекращаем звон в 5 часов начала службы. Постепенно будем. Да, я вам очень благодарен. Я только за это. Спасибо большое. Храни вас Господь. Спасибо. Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ.
У Сумській мерії чергові кадрові ротації нових очільників отримали комунальні підприємства «Сумикомунінвест» та «Сумижитло». Депутат від рідного міста Сергій Малюк став директором КП «Сумикомунінвест» замість Вадима Лисого, який пішов з посади за власним бажанням. Андрій Лагутін замінив Оксану Хоруженко, угоду з якою було розірвано за згодою сторін. До призначення на посаду директора КП «Сумижитло» він працював заступником начальника квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України. Поки правоохоронці шукають виконуючого обов'язки міністра доходів і зборів Олександра Клименка, податківці на місцях продовжують виконувати свою роботу. В суботу голова Верховної Ради Олександр Турчинов зібрав Кабмін у діючому поки що складі. Від Міністерства доходів і зборів був виконуючий обов'язки міністра Левицький Віктор Сергійович. І, зокрема, те, що стосується міндоходів, то було поставлено завдання зберегти економічну стабільність та стабільність наповнення скарбниці. Поки що ми з цим завданням впораємось. Олександр Семченко зазначає, що обласне управління працює у штатному режимі, як і державні податкові інспекції на місцях. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу patreon.itv.summy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на ITV.